Стильний та мобільний фрезер на акумуляторі BQ504 на 30 тисяч оборотів та 40 Вт. Подивіться, у якому дизайні він виконаний матовий чорний колір. Має дисплей, який показує швидкість, на якій ви працюєте. Реверс або форвард можна переключати під час роботи фрезера. Також на дисплеї можна подивитися рівень заряду. Ось така підставка йде у комплекті. Ручка повністю металева, зажим твіст-лок, надійна фіксація фрези, а також вона охолоджується. У комплекті йде адаптер, фрезер працює як від акумулятора, так і адаптера. Стандартний набір фрез, сам блок, ручка мікромотор та підставка.